вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Смертельна ДТП на проспекті Гагаріна. Автомобіль збив жінку. Дніпро без Філатова. На День міста громадські активісти планують масштабні акції протесту. Іловайськ. У Дніпрі презентували перший український повнометражний фільм про бої за містечко на Донеччині. У Дніпрі відкрилися безкоштовні курси української мови, які веде журналістка відкритого філологині Наталія Гейман. Цими вихідними наше місто вчетверте прийме учасників фестивалю робототехніки «Best RoboFest 2019». І про це все більш детально. Смертельна ДТП на проспекті Гагаріна. Автомобіль збив жінку. Як повідомляють свої свідки, автівка рухалася в бік підстанції з перевищенням швидкості. А от жінка вибігла на дорогу раптово, до того ж перетинала проїжджу частину у недозволеному місці. Від отриманих травм вона одразу ж померла. Особу загиблої встановлюють. На місці аварії працюють патрульні поліцейські та слідчі по ДТП. Есть четыре свидетеля, они оставили все свои контакты. Мы сейчас ждем на место следователя по ДТП, он сказал, что он приедет через минут 15-20. И врачи уже констатировали смерть женщины. Кто она и установить ее личность пока что нам еще не удалось. Поспішаєш, прибігаєш на зупинку в надії якнайшвидше вскочити в трамвай чи тролейбус, а там лише пасажири. І вони вже давно чекають на свій транспорт, тож доїхати куди треба вчасно немає жодної перспективи. Останні два тижні часто бували дні, коли на електротранспорт або доводилося чекати подовгу, або взагалі пересаджуватися в забиті маршрутки. Про найчастіші причини затримки трамваїв та тролейбусів розповіли фахівці міської ради Дніпра, які опікують електротранспортом міста. Основная причина задержек трамваев, троллейбусов на маршрутах, на наш взгляд, это возникновение дорожно-транспортных происшествий на маршрутах движения трамвая и троллейбуса. Вторая причина – это брошенные автомобили вне габарита. Это поломки грузовых автомобилей на перекрестках, случаи падения деревьев, веток на контактной сети. Еще одной из причин это является сход трамваев средства полотна. Эти, значит, явления также присутствуют. В месяц у нас возникает 2-3 таких случаев. Якщо трамвай зійшов із рейок і нема постраждалих, то ремонтна бригада за допомогою крану повертає його на місце за декілька хвилин. У ситуації, коли ж через схід трамваю з рейок є матеріальні збитки і доводиться викликати правоохоронців, затримка руху може тривати 1-2 години. Пожежа на водоканалі. На території комунального підприємства, що на вулиці Генерала Воловича у Дніпрі, працювали два чергові відділення 4-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин обласної ДСНС. Вогонь ширився з гаражного боксу водоканалу. У результаті знищено металопластикові вікна та пошкоджено дерев'яні перекриття на даху будівлі та речі побутового вжитку. Горить споруда на території міського водоканалу площею 300 квадратів. 8.22 було локалізовано пожежу, 9.20 ліквідовано. На пожежу було залучено 2 одиниці техніки та 9 осіб особового складу. Загиблих та постраждалих немає. Окультурена конопля. 15 кущів рослин виявили поліцейські на території приватного домоволодіння жителя аулів, що у Криничанському районі. Правоохоронці звітують, коноплі були доглянуті та вирощені у теплиці. Вони провели огляд будинку та подвір'я. На місце посіву наркомісних рослин виїхала слідчо-оперативна група Криничанського відділу поліції. Як пояснив власник домоволодіння, коноплю він вирощує для власного вживання. Рослину вилучили та
та направили на експертизу. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України – посів або вирощування снотворного маку «Шиконопель». Розмовляй українською, а якщо не знаєш, де правильно поставити наголос, де російська калька, а де суржик, то допоможуть курси української мови. Правильної мови навчають безкоштовно у центрі Дніпра. Ініціатором стала наша колега, журналістка телеканалу «Відкритий», філологиня Наталія Гейман. Більше подробиць у наступному сюжеті. Ароматна кава, смачна піца та дружня атмосфера. Наталя зібрала усіх охочих на свій перший урок правильної української мови. Каже, це такий собі розмовний клуб для тих, хто хоче підвищити рівень своєї розмовної мови та знайти однодумців. У 448 році візантійський історик, який відвідав сучасну Україну, да, кордони сучасної України, він вже записав два слова – мед і страва. Тобто 448 рік нашої ери. У кафе за столиком з гарячими напоями ці жінки вчаться говорити українською, правильно формулювати та висловлювати свої думки. Загалом популяризують державну мову між собою. На меті ми маємо зробити так, щоб в Дніпрі почали говорити українською. Ми даємо право вибору, тому що в просвіті, в українській просвіті так само проходять безкоштовні курси української мови. Наталя вперше на таких курсах. Раніше жила у Криму та переїхала до Дніпра. Шкодує, що з дитинства не вчила українську, тому що зараз важко це надолужити. Адже більшість друзів та знайомих російськомовні. Я його знаю, я його розумію, я читаю свободно, я свободно сприймаю на слух українську річ, але я стесняюсь говорити, тому що у мене низький маленький словарний запас, і у мене мало україноговорящих людей в окруженні, з якими я могла б тренуватися. Да, я подумаю, мені хочеться просто розвивати навик розмовного українського. Ну, як-то так. До курсів української можуть долучитися усі охочі. Вони проходять щосереди наприкінці робочого дня о 19-й годині за адресою вулиця Короленка, 3. Аліна Мирко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Іловайськ. У Дніпрі презентували перший український повнометражний фільм про бої за містечко на Донеччині під час російсько-української війни у 2014 році. Червоною доріжкою разом із творцями фільму та акторами пройшовся і наш Марко Ручка. Просто зараз він розкаже про очікування глядачів та емоції кіношників. У «Правді кіно» – допрем'єрний показ кінострічки «Іловайськ-2014». Фільм режисера Івана Тимченка заснований на реальних подіях. Він чесно розповідає про криваві події, що відбувалися у серпні 14-го, коли російські бойовики атакували українських добровольців під Іловайськом на Донбасі. Ми розказуємо історію зсередини, власне, як бійці батальйону бачили цю війну. Хоча фільм не тільки про них, фільм взагалі про людей на війні. Там є місцеві мешканці Іловайську, в кожного є своя історія, свій зміна характеру, свій момент, в якому герой має прийняти певне рішення. Ольга прийшла на презентацію фільму разом зі своїм чоловіком. Він військовослужбовець. Жінка сподівається, що фільм передасть всю велич та трагедію історії нашої сучасності. Для того, щоб наші діти все-таки в майбутньому знали, що відбувалося на сході України в той час. Андрій у 2015 році був мобілізований у зону АТО. Воював півтора року. Від фільму очікує правди та розкриття реальних подій. Очікую, що насправді щось буде передано. Да? От надзвичайна ця атмосфера тих подій, як було важко і тяжко, там, які були втрати. Ну, щоб звичайні люди насправді розуміли, що це все було не просто так, і війна не закінчена. Якось більш поважали, напевно, і військових, і взагалі любили Україну, і патріотичний їхній рівень підвищувався з такими фільмами. Олена прийшла подивитись фільм і хоче побачити в ньому реальність. Її чоловік воював в Іловайську, пройшов зелений коридор та вижив. На презентацію прийшла разом зі своїм сином, який також військовослужбовець. Щоб люди знали правду. Тому що правди о ньому, об Іловайську, мабуть, не знає точно ніхто. Це дуже тяжко, це словами не передати. Ніяк. Не живеш, не дишеш, ждеш. Це
то время, когда муж был в плену, у меня пошел служить сын. Служили оба. Я была одна дома. Акторський склад фільму – не професійні актори. І для багатьох це була перша робота на великому екрані. Анастасія, головна акторка фільму, каже, вжитися в роль було нескладно, бо не з чуток знає, що таке війна. Вона разом із акторами-бійцями намагалася переживати всі події жахливої війни. В цьому проєкті ти маєш бути максимально чесним. І людина, яка не була на війні, вона не може зіграти. От саме те, що відбувається у нас в фільмі. Через це може тільки чесно пройти. І я от разом з акторами, разом з бійцями, ми все знову переживали. Бійці знову, я, звісно, вперше. Наразі фільм презентують у всіх куточках України. Та незабаром цей фільм може з'явитися і на міжнародній арені. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». 14 вересня Дніпро відзначить свій 243-й день народження. Цьогоріч на містян чекає масштабна розважальна програма. Відомі виконавці, карнавальна хода, танцювальний марафон, ярмарок майстрів народної творчості, смачна їжа і багато всього іншого. Деталі святкування наша Степаненко Яна з'ясовувала. Традиційно о 10:00 біля пам'ятника Олександру Полю розпочнуться офіційні святкування за участі міського голови Дніпра та із нагородженнями почесних жителів міста. Основне дійство відбудеться на площі Героїв Майдану. Там о 12:00 стартує карнавал. Віце-мер Олександр Щекуленко шокує сумою призового фонду. То у нас будуть призи 50 тисяч, лучшая подвижна платформа карнавалу 50 тисяч гривень. Сертификат будет вручен тут же в день города на фестивальном причале по итогам работы жюри. 50 тысяч – лучшая колонна карнавала, тоже сертификат будет вручен. И 10 тысяч – лучший карнавальный костюм карнавала. Это касается индивидуально, это физического лица, то есть это любой человек может придумать любой костюм. Справжньою родзинкою організатори вважають відкриття скверу «Прибережний» та заплановане грандіозне лазерне шоу. Артем Ніделько стверджує, це місце стане візитною карткою Дніпра. Тому що це шоу, воно буде перманентним, тобто воно буде повторюватися і, скоріш за все, зараз ми ще затверджуємо цей графік, скоріш за все, кожного тижня на вихідних воно буде повторюватися. І щодо спортивних локацій. На набережній Заводській біля льодової арени пройде відкритий чемпіонат України з драгрейсингу. Там планують зафіксувати рекорд країни – максимальну кількість автівок Porsche в одному місці. Переможець отримає 100 тисяч гривень. А на фестивальному причалі визначать найсильнішу людину 2019 року. Акваторія річки Дніпро буде дивувати водним шоу та екстремальним авіашоу. Примерное количество 10 самолетов малой авиации пролетят над фарватером Днепра. А пилот Сергей Борисенко, который уже был в прошлом году, он покажет аэробатику высшего пилотажа прямо над фестивальным. Это будут лучшие трюки, лучшие какие-то падения, мертвая петля. Все это увидите на районе фестивального причала в 18:00. Фінальним сюрпризом для дніпрян стане святковий концерт за участю суперстар Джері Хіл та Олі Полякової. Яна Степаненко, Олександр Варнегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро без Філатова. Так назвали масштабні акції протесту, анонсовані на День міста. Про це повідомляє громадський активіст Дмитро Смолянський на своїй сторінці у мережі Facebook. Керуючись конституційним правом мирно збиратися без зброї і проводити збори і мітинги, походи і демонстрації, організатори сповістили міську раду про проведення масових мирних акцій. На 14 вересня активісти склали план проведення заходів проти Бориса Філатова. Збори о 19:30 біля пам'ятника Олександру Полю на проспекті Дмитра Яворницького. Там пройде перший мітинг. Звідти ж до об 11:00 стартує хода проспектом Дмитра Яворницького і до площі Героїв Майдану. У центрі об 11:30 ще одна акція протесту проти мера. Друга хода розпочнеться о 1:00 на вулиці Січових Стрільців до Нового мосту. О 14:00 біля виїзду на міст пройде останній мітинг. Організатори акції відзначають, що кількість протестуючих може досягти 10 тисяч чоловік. Заздалегідь також попередили, що будуть використовувати гучномовці, переносні монітори та інші засоби, які допоможуть звернути на себе увагу максимальної кількості людей.
Наше місто розвивається та змінюється щодня. Нові місця відпочинку та незвичної архітектури будівлі, фонтани та багацько нових сучасних дитячих майданчиків. Однак є й прогалини, розбиті дороги, сміття та інфраструктура, яка вже не справляється із сучасним ритмом та потоком життя. Знімальна група «Відкритого» вийшла на вулиці міста, аби дізнатися, які зміни останніх років запам'яталися саме вам. Я вважаю, що Дніпро зазнало великих змін за останні 5 років. Воно стало більш схожим на моє рідне місто, а раніше я жив у Німеччині. Зараз Дніпро рухається у правильному напрямку та намагається бути схожим на міста Європи. Дніпро змінився в лучшу сторону. Мені подобається, що дороги і во дворах, і те саме, і так от траси підремонтували. Ну, скажімо так, воно якби в лучшу сторону, але всі ці пробки і все вже настільки надоїли, що воно якраз сводиться все к нулю. Ну, если бы это все было как бы делалось как положено, нормально, и за все сразу не хватались, а, например, взялись сделать мост, довели до ума. Ну, одним словом, как бы, чтобы это по-разному было. А когда оно, как говорится, за двумя зайцами погонишься, а тут, наверное, не за двумя погнались, а за 10, и понятно, что оно всем уже надоело очень сильно. Город постепенно развивается в лучшую сторону. Не все сразу, но постепенно он скоро станет одним из лучших городов. Я уверен, так это мое мнение. Вообще не подметают. Тут аллейку одну подметают из мусорников, забирают мусор. А здесь вообще никто не метет ничего. Здесь грязь какая, посмотрите. Раньше вот это прибирали, было чистенько. Машина смывала. Было чисто, прекрасно. Я вот живу рядом. Хуже стало. У Дніпрі вчетверте пройде фестиваль робототехніки Best RoboFest 2019. Цей фестиваль вважається як один із найбільших інженерних шоу України. Протягом 2 днів відвідувачі заходу зможуть побачити видовищні бої роботів, подивитися на змагання учасників конкурсу, де будуть представляти роботів, які вони створили власноруч. Також на фестивалі представлять виставку від провідних робототехнічних студій України і нададуть можливість навчитися збирати роботів самостійно. Best RoboFest 2019 пройде 7-8 вересня в парку Шевченка. Вхід вільний. Основная цель мероприятия – это увлечь, вовлечь в инженерное творчество детей, юношей, взрослых, создать им благоприятные условия для совместного времяпрепровождения и такой создать фановую обстановку для того, чтобы люди могли и творить, и отдыхать. На цьому у нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12:00. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.